Я вітаю вас на своєму каналі «Вчимося в'язати з нуля». Мене звати Ленько Наталія, і сьогодні я хочу запропонувати вам ось такі шкарпетки, вони ж панчохи, які в'яжуться двома спицями по кругу від миска по технології Magic Loop. Хочу пару слів сказати вам саме про цю технологію Magic Loop, тому що останнім часом на YouTube я багато бачу майстринь, яким не подобається Magic Loop і які активно його рекомендують не застосовувати. Тому я дуже коротенько, буквально пару такими тезисами хочу вам розповісти, чим Magic Loop, на мій погляд, які в нього є плюси, скажімо так. Звичайно, що кожен майстер вибирає для себе сам, за якою технологією йому в'язати, яким інструментом, яку пряжу брати. Опять-таки, це дуже багато від чого залежить. По-перше, від того виробу, який ви будете в'язати. По-друге, від того, які задачі перед вами стоять. Але для в'язальниць, які ще не мають багато опиту і які користуються порадами з інтернету, в тому числі і YouTube, я хочу все ж таки перерахувати ті переваги, які має Magic Loop, во всякому разі, на мій погляд. По-перше, ви можете примірити на нозі, чи якщо це шапка, то на голові. Ви можете зробити примірку після того, як зробили набор петель, як от ми, допустимо, якщо це шкарпетки, ми відв'язуємо носочок, от мисочок сам, і ми можемо примірити його на нозі. В мене і тут в ролику я покажу, як це робиться, і в попередньому ролику про в'язання шкарпеток звичайних, там теж це є. Якщо ви в'яжете дві шкарпетки разом, ви можете в'язати до того моменту, поки у вас не скінчиться пряжа. Чому це перевага? Тому що у вас не буде залишатись маленьких клубочків, які потім, жаль, викидати, але і треба щось вигадувати, куди їх діти, тому що, і шкода викинути, і перекладаєш, тільки місце займають. Ще дуже велика, як на мене, перевага – це те, що цим способом можна в'язати, зручно в'язати вне дома. Тобто в транспорті, в машині, в потязі, в самолюті. Ну, в самолюті ні, в самолюті не дуже пов'яжеш, хоча можна і там якось. Ну, ладно, самолюти ми поки що не будемо про самолюти. І знов-таки не потрібно купувати додаткові шкарпеткові спиці, тому що це теж кошти, якщо це якісь досить бренди такі знамениті, то це не дешеве задоволення. Знов-таки вони мають, як і всі інші спиці, свої розміри. Тобто, якщо у вас пряжа відрізняється за довщиною, то спиці потрібні різних розмірів. Ну, це може таку весому затрату мати. От, і знов-таки Magic Loop'ом в'яжуть не тільки шкарпетки. Це може бути і варіжки, і перчатки, і шапки, і рукава, і дитячі вироби. Ну, ви зрозуміли, я полюбляю Magic Loop. Ну, тож, вертаємось до наших шкарпеток. І так, вони були зв'язані від миска двома спицями технології Magic Loop. Повторюсь. Ці шкарпетки в'яжуться без п'ятки. Ось я вам їх показую. П'ятка ніде не вивезена. Вони в'яжуться по спіралі. І тому розміру вони не мають. Тобто, вони безрозмерні. Ви можете зв'язати як шкарпетки, як панчохи. Ну, тобто, длина цієї шкарпетки залежить тільки від кількості пряжі і від вашого бажання. Ще хочу загострити ваше
внимание на тому, що оскільки в мене ножка досить широка, я далі трошки розширювала кількість, додавала петлі і розширювала свою панчоху. Це ми зробимо разом, ви подивитесь, як я це роблю, так, щоб спіралька не страждала. І ми закроємо саму шкарпетку потім дуже еластичним способом при допомозі накіда. Я користувалася от такою шкарпетковою пряжею, так? От, вона була куплена дуже багато часу тому. Я не пам'ятаю, в неї не було маркування, і я не пам'ятаю, що це за пряжа. Ну, суддя по товщині ні, нитки, це десь в районі 400 метрів на 100 грам. А ще я, ви бачите, вона така пухнаста в мене, ця шкарпетка. Я додавала тисячний махір Аврора. Він додає щільності, він додає такої якогось м'якості і, ну, більш теплі вони такі більш приємні на нозі. І в'язала я спицями чагу на довгій лесці. Мені дуже подобається Magic Loop саме на довгій лесці. Двоєчка. Ну, хватить теорії досить. Починаємо в'язати. О, і так, рапорт узора саме от самого узора, от ми зв'язали лицевою гладдю мисок, набрали петлі і перейшли на резинку 4х4, яка буде зміщуватись по спиралі. То рапорт узора 8 петель в 2 ряди. І будьте уважні, вам треба розрахувати, тому що є рапорт 8 петель. Тобто ваша кількість петель має бути кратна 8. Ну що ж, почали в'язати. Набираємо методом Джуді 12 петель. У нас повинно бути на одній 12 петель і на іншій спиці 12 петель. Я вже показувала, як це робиться, але не будемо пригати з роліка в ролік. Покажу ще раз. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, одинадцята, дванадцята. Перевіряємо кількість петель. Одна, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, одинадцята, дванадцята. Ну-ка. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять. Так. Тепер я зав'язую, легенько зав'язую вузлик, щоб петлі не соскочили ніде. Ми вузлик не затягуємо, ми просто його так дуже обережно. О, все. Так. Починаємо в'язати. Витягуємо спицю. І починаємо перший ряд. Перший ряд ми прив'язуємо без добавлення петель. Просто наші 12 петель ми прив'язуємо лицевою. Так.
12. Розгортаємо наше в'язання. Затягуємо ось цю спицю назад, а ту спицю, яку прив'язували, витягуємо. І починаємо в'язати ось на цій спиці наші петлі лицьовими. Просто прив'язуємо лицьовими петлями. В'язатися вони будуть трошки тугавато, тому що це перший ряд. Ну і нам же ж не потрібно, щоб наша шкарпетка була як дуршлаг. Тому нам шкарпетки в'яжуться плотно. В'яжемо плотно. Так, ми зв'язали іншу спицю. Протягуємо цю спицю, протягуємо. Петлі притягуємо, тягаємо на спицю, а цю спицю ми витягуємо. Ще хочу раз нагадати, що це дуже зручно робиться, коли у вас леска довга. Коли леска коротка, це незручно. Але для відео я, звичайно, взяла більш коротку леску, щоб не тягнути 3 часи. Так, тепер перший ряд у нас прибавка петель. Прибавляти петлі ми будемо підряд 3 ряди. На одній спиці ми додамо 2 петлі і на іншій 2 петлі. В наступному ряді ще по 2 петлі і на кожній спиці. В общем, 3 ряди у нас йдуть прибавки. Загалом по всій шкарпетці у нас прибавляється 4 петлі, а на кожній окремій спиці по 2 петлі. В'яжемо. Зараз перший ряд я вам покажу, як я додаю петлі. От з петлі нижнього ряду я підтягую стіночку і прив'язую лицьовою петлею. А за неї я прив'язую лицьовою ту петлю, яка в нас була на спиці. Ми так додавали одну петлю. І в'яжемо так до кінця нашої спиці, поки не залишиться одна петля на лівій спиці. От, передостання, ми її прив'язали. А тепер ми з цього боку піднімаємо петельку, прив'язали і прив'язуємо останню петлю на цій спиці. Ми додали 2 петлі. Розгортаємо. Вдягаємо петлі на спицю і робимо те саме. І робимо те саме на цій спиці. Одягли, прив'язали лицьовою, точніше, підняли петлю, прив'язали лицьовою і прив'язали лицьовою петлю. І далі в'яжемо до майже края цієї спиці. Не прив'язує останню петлю на цій спиці. Так, підіймаємо петельку, прив'язуємо лицьовою і прив'язуємо лицьовою останню петлю на цій спиці. Так ми робимо 3 ряди. В'яжемо. Ось я зв'язала 3 ряди, набираючи в кожному ряді на кожну петлю по 2 петлі. У нас починає отут образовуватись мисочок носка шкарпеточки. Ось нитки, які тут от залишились після набору, я їх туди заправила, щоб вони мені не заважали. Я додавала ще ниточку мохеру, щоб мої шкарпетки були тепліші. От. А далі ми будемо в'язати наступним чином. От у мене четвертий ряд. Четвертий ряд я в'яжу без добавки петель.
Просто от як скільки в мене зараз є на спицях, стільки ми прив'язуємо лицьовою. Це четвертий ряд. П'ятий ряд ми додаємо, як отут в третьому ряду, на кожну спицю по дві петлі. П'ятий ряд. Шостий ряд ми в'яжемо знов по колу, нічого не додаємо. І так ми в'яжемо до тих пір, поки ми не наберемо нашу кількість петель. В моїй шкарпетці це 52 петлі. Я буду так по колу набирати. Один ряд ми набираємо, другий ряд прив'язуємо лицьовою. Один ряд набираємо, другий ряд прив'язуємо лицьовою. Коли ми повністю наберемо наші петлі, зв'яжемо мисок, ми з вами зустрінемось. І так, я зв'язала мисок своєї шкарпетки. Мені її треба примірити. Ось я її одягаю на ножку і дивлюсь. Ось воно так. Мені достатньо, бо я люблю, щоб шкарпетка плотно прилягала до ноги. Ось бачите, ось воно. Ось. Так от. Ми зв'язали свій мисок, і ізначально я планувала набрати 52 петлі, так як я собі майже завжди набираю. Але ось одну шкарпетку я вже зв'язала, і ви бачите, що тут 4 петлі лицьової, 4 петлі виворотні. Тобто у нас рапорт составляє 8 петель. Якщо ми 52 петлі ділимо, 52 петлі ділимо на 8, ми получаємо 6,5 рапортів. Ну, нам це ніяк не підходить. Тому дивимось 48 петель. Якщо ми розділимо на 8 петель рапорта, ми отримуємо 6 рапортів. Либо 48 петель плюс 8, это будет 56 петель. Ділимо на 8, і ми отримуємо 7 рапортів. П'ятку вив'язувати ми не будемо. Це такий від шкарпетки, я вже вам показувала, в неї п'ятки немає. Ось, бачите? Як це буде виглядати, ви побачите на фото чи відео, подивимось. Я до чого? Вам потрібно розрахувати і взяти либо 52 петлі, ой, не 52 петлі, либо 48 петель, чи 56, чи вибрати інший шаг тут. Не 4 петлі лицьових і 4 виворотніх. Можна взяти 3 лицьових, 3 виворотніх. Можна взяти і 2, але мені 2 не подобається, бо воно не так наглядно. Можна взяти, ну я не знаю, не 4, а 5 петель лицьових і 5 виворотніх. Можна взяти 4 лицьових, 3 виворотніх. Я буду в'язати, я добавлю собі ще 4 петельки, в мене буде 56 петель, і буду в'язати візерунок із 4 лицьових і 4 виворотніх. Що тут потрібно зробити? Я для того, щоб зручно було переходити з одного рядка на другий, я не буду з самого початку, я зв'яжу десь раз, два, три, чотири петлі лицьових. Пам'ятайте, що у вас рапорт, ну в мене рапорт це 8 петель. От половину рапорту я зв'язала. Одягаю маркер, щоб не збитись спочатку.
І прив'язую 4 виворотніх. Чотири виворотніх, чотири лицьових. Чотири виворотніх. Чотири лицьових. Таким чином ми прив'язуємо два кола, два ряди. Чотири лицьових, чотири виворотніх. Зв'яжемо два кола, зустрінемось. І так, я прив'язала два ряди. Я прив'язала два ряди, чотири лицьових, чотири виворотніх. От я дов'язую останню лицьову петлю в цьому рапорті, це остання петля ряду. Я знімаю маркер, і що я роблю далі? Бачите, в мене перша виворотня. Я її прив'язую лицьовою петлею, і це в мене початок ряду тепер. Я одягла маркер, і далі я в'яжу знов 4 виворотні. Одна, друга, третя. І отут в мене лицьова, яка 4. От першу я прив'язую виворотні. В мене знов 4 виворотні. І далі я весь ряд буду зміщуватись на одну петлю. В мене йде лицьова. Мені потрібно зв'язати 4 лицьових. Одна, друга, третя. Бачите, вже пішли виворотні. Я вяжу першу петлю виворотню лицьовою. 4. Ну і так далі. Знов 4 виворотні. Одна, друга, третя, четверта. Одна, друга, третя, четверта. І так я в'яжу цей ряд і по рисунку вив'язую наступний ряд. І так кожні два ряди я зміщуюсь на одну петлю, що дозволить зробити ось такий от рух цієї резинки. І таким чином я буду в'язати, в мене, зараз я вам скажу, від миска, ось у мене початок миска. І от майже 14, бачите, в мене тут маркери, майже 13,5, скажімо, сантиметрів. Ой, що це в мене? Так, звісно, 13,5. Від миска от 0 і 34 ось сантиметри. Ось, бачите, в мене пішли маркери. Ось тут я трошки буду розширяти свою шкарпетку, щоб, бо в мене нога широка ось тут, і щоб воно мене лягло по нозі рівномірно, щоб воно не здавлювало мені, не заважало, я трошки розширю шкарпетку. Ось ці перші маркери, це в лицьових рядах я додавала по одному. Тобто в мене в лицьових були 4 петлі, стане по 5. Потім я зв'яжу ще десь сантиметра півтори, да? Скільки тут? На, ось скільки тут? 3, от і от. 3, мабуть. Ну, 2,5-3 сантиметри. І я зроблю те саме в виворотніх петлях. Отут було 4 виворотніх. Я добавлю ще одну, по одній виворотні в кожний рядок, там, де виворотні. У мене буде ось тут, біля закриття, у мене буде 5 лицьових і 5 виворотніх. 5 лицьових, 5 виворотніх. Я маю надію, що ви зрозуміли, що я маю на увазі.
А потім я закрила петлі дуже таким способом гарним, який дуже еластичний, закриття петель з помощью накида. Ми, коли дов'яжемо до кінця, цей спосіб я вам покажу. Ми знаходимося ось тут. Ось тут ми знаходимося зараз. Ось. І в'яжемо. І ще раз нагадую, в мене рапорт 8 петель. 2 лицьові, 2 виворотні. Висота рапорта 2 ряди. Потім йде зміщення на одну петлю. І знов 2 ряди. Ще 2 ряди прив'язали, зміщення ще на одну петлю. Не тіряйте маркер, бо ви не зрозумієте, де вам потрібно переходити, переносити цю на інший, як це сказати, де буде переходити інший рядок в інший рядок. Ну, якщо буде дуже незрозуміло то, що я вам розповідаю, ви мені пишіть, і я буду пояснювати. Ну, я маю надію, що це досить просто і всі зрозуміли. Тож, зустрінемось на закриття петель. Ми дов'язали до закриття петель. Закривати петлі я буду одним з найеластичніших способів. Це при помощі накида. Я роблю накид, прив'язую лицьову петлю і накидую накид зверху петлі і накидую петлю, яка була попередня. Знов роблю накид, прив'язую петлю, накидую зверху накид і одягаю зверху петлю. Накид прив'язали, натягнули накид і надягнули петлю. І таким чином ми повністю прив'язуємо, закриваємо, точніше, петлі. Коли всі петлі будуть закриті, таким чином ми, ну, бачите, я пробовталась. Накид прив'язуємо, одягли накид, одягнули петлю. Накид прив'язали і на цю прив'язану петлю ми одягаємо накид і одягаємо петлю. Ось у нас виходить ось такий от еластичний досить край. Коли ви прив'язуєте таким чином, закриєте петлі, у вас останеться хвостик, який ми при помощі крючка чи при помощі голки ховаємо на виворотній часті нашої шкарпетки. Тож закриваємо петлі і зустрінемось, коли вже будуть повністю готові наші шкарпетки. Подивимось, що в нас вийшло. А ось наші диво шкарпетки. Я закінчила, петлі закрила, попрала. Бачите, які вони стали довгі. Ну, коли ви одягаєте на ножку, то вони приймають форму ноги і виглядають пристойно. Ну що ж, мені було приємно з вами ще раз поспілкуватись. Шкарпетки ми зв'язали. Пишіть, будь ласка, сподобались вони вам чи ні. Будете в'язати чи ні. Якщо є зауваження, теж, будь ласка, пишіть. Ставте мені вподобайку, якщо вважаєте, що я її заслуговую. І підписуйтесь. Будемо в'язати далі. До побачення.